Спецпредставник США з питань України підтримав рішення Верховної Ради заборонити росіянам спостерігати за виборами президента. Раніше Колтворкер припускав, що вони можуть бути допущені у складі місії ОБСЄ, однак згодом від своїх слів відмовився. Спецпредставник стверджує, Росія є країною-агресором, тож побоювання щодо її втручання у виборчий процес цілком реальні. І запевнив, голосування за президента в Україні буде чесним та відкритим. Нагадаю, напередодні Верховна Рада підтримала проект закону, що забороняє росіянам бути спостерігачами на виборах.